Суд в Іспанії відпустив проросійського блогера Анатолія Шарія за умови підписки про невиїзд. Блогер буде поза арештом доти, допоки Україна не подасть запит про його екстрадицію. Суддя заборонив Шарію залишати Іспанію, вилучив його паспорт і зобов'язав двічі на місяць з'являтися до суду. В офісі Генпрокурора України підтвердили наміри про запит. Ірина Венедіктова також закликала українців, зокрема представників влади, стримати емоції, аби блогера не відмовилися віддати Україні. Громадянин Шарій з великою ймовірністю скористається законним правом відмовитись від спрощеної процедури видачі до України, тобто від добровільної екстрадиції. Якщо саме так і відбудеться, то Анатолій Шарій із допомогою своїх юридичних радників може вдатися до використання різноманітних тактик захисту, в тому числі спробують переконати компетентний суд у винятковій політичній основі притягнення його до кримінальної відповідальності. Шарія затримали на підставі міжнародного ордера на арешт. Нагадаємо, що українська спецслужба підозрює Анатолія Шарія у вчиненні злочинів, передбачених двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 «Державна зрада», а також стаття 161 «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками». На переконання слідчих СБУ, він здійснював протиправну діяльність на шкоду національній безпеці України в інформаційній сфері. Є підстави вважати, що Шарій діяв на замовлення іноземних структур. Востаннє він з'являвся в медіа, коли до його будинку прийшли невдоволені діяльністю активісти. Колишній блогер нині своїм ютуб-каналом похвалитись не може, бо той заблокували, проте низка телеграм-каналів продовжують йому піддакувати. Шарій став відомим як блогер після Революції Гідності 2014 року, коли намагався подавати свій погляд на події Майдану і війни на сході України, які часто повторювали тези російських державних ЗМІ. У своїх відео він говорив про війну на Донбасі як про громадянську та не визнавав присутності там російських військових. Крім того, Шарій називав жителів із заходу України людьми другого сорту, полукровками і онуками помічників наймитів. Я повністю відмітаю весь собачий бред по поводу того, що мова – це основа государственності. У 2019-му Шарій створив партію та хотів балотуватися на виборах до Верховної Ради. Але ЦВК відмовила у реєстрації, бо той не проживав на території України більш ніж 5 років. Про те, що відбувається в Україні, Шарій розповідав з-за кордону. Туди він втік ще 10 років тому, коли проти нього з'явились перші кримінальні справи. Та й там у Шарія не склалося. Спочатку його заарештував Інтерпол у Нідерландах, звідти пропагандисту довелося тікати до Литви. Та й там позбавили статусу біженця. Тож притулок знайшов в Іспанії. Тепер же пропагандист буде змушений відповісти перед законом. Корпоративні права і понад 40 мільйонів гривень компанії родичі Медведчука і Козака опинилися під арештом. Напередодні слідчі ДБР провели чергові обшуки у рідні екснардепів. Перевірили 6 адрес на Львівщині та Київщині. ДБР продовжує виявляти незаконно набуте майно Віктора Медведчука, Тараса Козака та їхніх родичів. Родичі Козака та Медведчука є суб'єктами кримінального провадження щодо незаконного видобутку піску на двох кар'єрах у Львівській області. У ході слідчих дій вилучено цінні картини, предмети антикваріату та інші коштовності. Надалі ДБР буде ініційоване питання щодо накладення на них арешту та їх передачі до Національного агентства з управління активами. Водночас СБУ затримала у Києві соратника Медведчука. Один із лідерів антиукраїнської партії «Український вибір» у змові з російськими спецслужбами готував повалення конституційного ладу в Україні. Крім того, у 2014-му зловмисник звертався до адміністрації президента РФ для особистого прийому, аби доповісти про підготовку заходів підривної діяльності. СБУ імені затриманого не називає. За даними джерел «Української правди», його звуть Олександр Тарнашинський. За даними слідства, він займався підготовкою до повалення конституційного ладу в Україні, координуючи свої дії з російськими спецслужбами. Зловмисник розробив концепцію народного самодержавства, яка передбачала насильницьке захоплення влади, знищення фінансово-економічної системи та зміну держкордону. Російські загарбники продовжують перебувати на території Азовсталі у Маріуполі. Заступник командира полку Азов капітан Святослав Паламар спростував заяви про те, що окупанті вибили з підприємства. За його словами, йдуть важкі бої. Російські солдати прорвались на Азовсталь 3 доби тому.
Росіяни порушили обіцянку щодо перемир'я та не дали можливість на евакуацію цивільних осіб, які продовжують ховатися від обстрілів у підвалах заводу. Закликаю світову спільноту евакуювати цивільних та особисто звертаюсь до Верховного Головнокомандувача, щоб подбав про поранених солдат, які в страшних муках помирають від неналежного лікування. Дайте можливість забрати тіла воїнів, щоб українці могли попрощатися зі своїми героями. Російська Федерація невдало намагається наступати на Харківщині та Донеччині. Водночас ворог провокує напруженість у Придністровському регіоні Молдови та на території Білорусі. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Ворог не припиняє спроби покращити тактичне положення своїх підрозділів в районі міста Ізюм. Здійснює артилерійські обстріли наближених населених пунктів. Успіхів немає. На Донецькому напрямку противник намагався оволодіти Попасною, взяти під повний контроль місто Рубіжне та забезпечити сприятливі умови для продовження наступу у напрямках на міста Лиман та Сєвєродонецьк. Успіху не мав. ЗСУ переходять у контрнаступ на двох ділянках фронту. Про це повідомив головнокомандувач Валерій Залужний під час розмови з американським генералом Марком Міллі. Ідуть в атаку українські війська на Харківському та Ізюмському напрямках. Водночас основні зусилля противник переносить на Луганський напрямок, де в районі Попасної, Кремінної і Торського тривають запеклі бої. Також Валерій Залужний акцентував увагу на тому, що Росія знову почала застосовувати крилаті ракети. На Запоріжжя чекає подовжена комендантська година. Вона триватиме з 19 вечора 8 травня до 5 ранку 10 травня. Місцева влада зазначила, що обмеження введуть, аби уникнути можливих провокацій. Тим часом в Івано-Франківську мер Руслан Марцінків закликав містян у ці дні не скупчуватися на озері, в парку та в інших публічних місцях, а також по можливості виїхати за місто. Очільник отримав інформацію про можливі ракетні обстріли у період 7 по 9 травня по Івано-Франківську. Ворог, на жаль, хоче вдарювати далі ракетними ударами, тому 7, 8, 9 числа жодних публічних заходів, навіть в тому числі молебнів, не буде відбуватися. Вірю в те, що ми переможемо, обов'язково відзначимо 360-річчя Івано-Франківська, але з метою безпеки ще раз звертаю до всіх 7, 8, 9 травня, тобто цих три дня, прошу або перебувати вдома, тобто не скупчуватись на озері, в парку, в центрі міста, або виїхати за місто. Київ готується повернути платний проїзд у метрополітені та іншому громадському транспорті з 16 травня. Тарифи залишаться такими, як і раніше, повідомляє перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. При цьому він допускає, місто може зіштовхнутися з вибором припинення роботи транспорту чи підвищення цін. Спочатку війни ми не будемо повертатися до цього питання. Тарифи на проїзд залишаються старі, ті, які були. Стосовно перегляду тарифів, напевно, це має показувати життя, якийсь рух, скажімо, один одному на зустріч. Найбільша в Україні ТЕС зупинилась. На Запорізькій теплоелектростанції закінчилось вугілля. Його неможливо поставити через тимчасову окупацію Енергодару та бої на півдні України. Водночас у міськраді наголосили, припинення роботи теплоелектростанції не вплине на якість комунальних послуг. Але температура гарячої води може впасти на кілька градусів. Тим часом тепло, енерго та водопостачання в Енергодарі перевели на Запорізьку атомну електростанцію. Міжнародна донорська конференція у Варшаві зібрала для України 6,5 мільярдів доларів. Це вже друга з початку вторгнення Росії в Україну донорська конференція. На ній президент Євроради Шарль Мішель представив план Маршала для України від Євросоюзу. Він визначив три пріоритети використання трастового фонду – гуманітарна підтримка, ліквідність та відбудова країни. Про відновлення на конференції онлайн говорив і президент України Володимир Зеленський. Це гроші, і не тільки, це технології, це спеціаліст, можливості для зростання, які необхідні для повернення безпечного життя, для модернізації і соціального розвитку. Ми пропонуємо нашим партнерам, цивілізованим і відповідальним державам взяти шефство над тими регіонами, над тими містами, над тими галузями України, які постраждали від розв'язаної Росією війни. Thank you.
Херсон – це Україна. Військовослужбовці Збройних сил записали відео, у якому запевняють, незабаром будуть у Херсоні звільняти місто від окупантів. Потрібно лише трохи почекати. Херсон і Херсонщина, чекайте, ми йдемо, ми стараємось, йдемо вам на поміч. Херсон – це Україна! Слава Україні! Героям!